Євгенія Чехунова навчає української мови і літератури сліпих і слабозорих дітей. Євгенія Михайлівна каже, свою роботу любить, а діти з радістю навчаються. Вчителька переконана, хоч час і пішов вперед, є новітні технології, але діти мають бути грамотними, незважаючи на те, що не бачать. Вони мусять бути грамотні, вони мусять вміти читати, писати. Тепер є різні технології, комп'ютери, диктофони, ноутбуки, а книжка, ну це я маю листочки, а книжка велика, наприклад, будь-який підручник, він може бути, якщо з української літератури, він може бути в 9 книжках або в 10. Це підручник, а ще хрестоматія є. Незрячих людей на Тернопільщині близько 2000, в Україні слабозорих та сліпих – понад 50 тисяч. У світі в 10 разів більше і з кожним роком їх кількість зростає. Хтось незрячий від народження, хтось втратив зір через хворобу чи нещасний випадок. Проблеми у незрячих спільні – як сісти в громадський транспорт, потрапити по сходах у потрібне приміщення, перейти дорогу, тобто те, на що зрячі навіть уваги не звертають. Нелегко доводиться і молодим людям, і не тільки тому, що очі не бачать. В умовах, коли важко знайти роботу здоровим, то що вже казати про незрячих? Наші очі – це другі очі, це є руки. То, що у нас так вийшло з очима, а то, що ми не побачимо, то ми нащупаємо руками. І так от вже я з дитинства, з малка привик. Так. Держава повинна таких дітей, таку молодь, саме перше надавати роботу такій молоді. Старатися, знайти, допомогти чимось, якусь роботу надати. Ну, держава зараз поки не може надати, наприклад. У День білої тростини ці люди знаходяться серед колективу. Вони у центрі уваги преси, влади, громадських активістів. А в інші дні кожен залишається зі своїми проблемами наодинці. Тут треба, щоб держава була державою, а не непонятне що. Треба, щоб до людей відносилася держава по-людськи, щоб дбала за тих, конвенції підписали. Міжнародно, а змін нема ніяких. Сьогодні незрячі і слабозорі люди зібрались, аби відзначити Міжнародний день білої тростини. Завдання цього дня – змусити людей згадати про те, що поруч із ними часом, подовго залишаючись непоміченими, живуть ті, хто не бачить усіх фарб навколишнього світу. І навіть не стільки згадати, скільки спробувати зрозуміти їх. Мусять жити і зрячі, і незрячі діти. Як би то не було важко, бо життя – це найголовніший такий божий дар. Так що мусимо приймати все те, що маємо в житті.